позицію уряду. Уряд, я хотів би теж наголосити, він категорично налаштований на прозорий конкурс з надання ліцензії 3G. Ми орієнтовані на вільний доступ будь-якої компанії на отримання цієї ліцензії. Власне, головний акцент ставимо на відсутність корупційних чи інших зловживань в цьому питанні. Ви сьогодні будете зустрічатися з активістами? Сьогодні буде обов'язково зустріч. Це далеко не перша зустріч. Ці зустрічі тривали впродовж останніх 2-3 місяців. Питання ці розглядалися. Ця акція, можливо, є, скажімо, таким імпульсом для того, щоб рішення приймалося швидше. Але поза цим, ми самі розуміємо відповідальність за необхідність ти в нову часу. Ми проводимо масу нарад всередині міністерств і Кабінету міністрів. Вони теж є непрості, бо багатьом людям простіше працювати з папером і друкарською машинкою, аніж з інтернетом і Фейсбуком. Але ми стараємося. Добре. Володимир Омелян, керівник служби міністра Кабінету міністрів.